Миколаївщина – єдина область, де не виявлено коронавірусної інфекції. В мікрорайоні Намив відбувся рейд щодо дотримання підприємців карантинних обмежень. Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Миколаївщина залишається єдиною областю, де немає жодного підтвердженого випадку хвороби COVID-19. В інфекційній лікарні зараз знаходиться 11 людей, яких перевіряють на наявність вірусу. Про це сьогодні розповіли під час брифінгу в обласній державній адміністрації. Жодного випадку немає. Ані голова облдержадміністрації, ані міський голова, ані будь-які інші структури, які знаходяться в нашому підпорядкуванні, не мають на меті приховувати щось або робити занижувати якісь показники. Сьогодні не той час, сьогодні не у нас не Радянський Союз, сьогодні в нас всі інформацію отримують оперативно. Чи не безпокійно, чому іменно Миколаївська область? Дуже занепокоєні, чому Миколаївська область одна єдина залишилась без реєстрації захворюваності. Чи приховуємо ми щось? Ні, ми нічого не приховуємо. Я вам просто поясню, що на сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться всього 11 людей з підозрою на коронавірус. При цьому за весь період, коли ми почали з вами всю цю роботу, з початку березня у нас було з підозрою на коронавірус всього 56 людей. З них тільки двоє відмовились від лабораторного дослідження. Але при цьому за ними було встановлене медичне спостереження. Їх час 2 тижні. Вже закінчився, вони живі-здорові. Всі інші 54 були досліджені методом ПЦР. В тому числі, як казав Олександр Федорович, не тільки нашою лабораторією. Паралельно дослідження тривали у референт-лабораторії у Києві. Результат негативний. Я вам покажу одну цікаву річ як епідеміолог. Я попросив зробити аналіз. Існує програма «Всеукраїнська контролю за захворюваністю на грип та ГРВІ». Справа в тому, що грип та ГРВІ – це один із індикаторів, як проводяться правильно роз'єднувальні заходи. А механізм передачі при грипі та ГРВІ, він схожий з коронавірусом. Так от, щоб ви розуміли, крива, от її видно. З моменту початку роботи в перший тиждень у нас епідпоріг, який рахує програма, це класика, розрахована за багато років. Знизився на 10%. Минулого тижня на 18% нижче порога. І прогнозована цифра на завтра, на п'ятницю, ми виходимо на мінус 47% нижче порогу. Про що це говорить? Про те, що влада обрала правильну тактику. Без протоколів, але із роз'яснювальними бесідами. На Намиві представники Держпродспоживслужби, адміністрації Заводського району та поліції перевірили, як дотримуються підприємці карантинних обмежень. Перевіряли ринковий комплекс «Лазурний» та прилеглі магазини. На території комплексу працювала одна торгова точка. Тут перевіряючи порушень не виявили. Така ж ситуація і у магазинах неподалік. Продавці в масках, всередину пускають по одній-дві людині. Продавцям роздавали інформаційні матеріали та пам'ятки. Такі рейди зараз проводять щодня на різних локаціях. Адмінпротоколи мають право складати правоохоронні органи. Це стаття 40 Кодексу про адміністративні правопорушення 44/3. Складаються протоколи за такою статтею і відправляються до судових органів. Несе покарання у вигляді стягнення від 17 тисяч гривень. Це висоме покарання. Сьогодні такого протоколу складено не було. Але ж в ході наших заходів такі протоколи були складені. І зараз вони будуть розглядатися у судах. У торгових точках, де виявляли несуттєві відхильності від правил карантину, з реалізаторами проводили роз'яснювальну роботу. На ці торгові точки очікують повторні візити перевіряючих. Втретє за тиждень на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися дві вантажівки ДАФ та Сканія. Водій однієї з них травмувався та знаходиться у хірургічному відділенні Березанської центральної районної лікарні. Павло Медвецький – водій Сканії. Прямував до Одеси. Близько 3 години зупинився через несправність машини. Замкнуло акумулятор. Каже, водій ДАФу не помітив його та допустив зіткнення. Я планував їхати. Бо тому що ремонт, він не заплановується ремонт, а він стається. Тут була аварія,
з вечора була аварія там нижче, там КАМАЗ перевернувся. Тут стояла колійка, я зупинився в колійці. І я застав колійки. А послідствия вони бачили самі. Заповнювали, на експертизу возили, кров здавав на алкоголь. Ну все, тепер чекаємо власників. Один власник приїхав. Чекаю я тепер своїх власників. Павло Медвецький від допомоги медиків відмовився. Другого ж водія забрала швидка. Він знаходиться у хірургічному відділенні Березанської центральної районної лікарні. Чоловік не називається, каже, їхав у справах з Дніпра. Стукнувся з машини, а потім попав сюди. Ну, я побачив його вже близько, я не спів увернутися і попав йому зад. За словами лікаря-хірурга Андрія Рибинока, стан чоловіка задовільний. В 3:13 поступив до нас хворий із забоєм грудної клітини і обширними рваними ранами плечового і колінного області плечового і колінного суглобу. Надана була первична медична допомога, були накладені шви на рани, задреновані рани і надана в обсязі повна допомога. На місці події працювали співробітники поліції. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку. Вирішується питання щодо надання події правової кваліфікації. Встановлюються усі обставини та причини автоаварії. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.